Доброго вечора. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Далі ви побачите. Акція «Обирати тобі» в рамках тижня безпеки дорожнього руху відбулася у Хмельницькому. Два кримінальні провадження порушили слідчі головного управління Нацполіції Хмельниччини за фактом загибелі 6-річного хлопця. 9 документальних фільмів покажуть на Хмельниччині безкоштовно в рамках 16-го мандрівного міжнародного фестивалю документального кіно про права людини «Докудейс.UA». Акцію «Обирати тобі» провели сьогодні в Хмельницькому патрульні поліцейські разом з громадською організацією «ХАЛ». Захід відбувся у рамках Тижня безпеки дорожнього руху та мав на меті пояснити перехожим наслідки кермування в нетверезому стані. Патрульні пропагували в середмісті Хмельницького тверезе і відповідальне кермування. Щоб пояснення були зрозуміліші, на акцію запросили екіпажі 4 служб – таксі, швидкої медичної допомоги, поліції та ритуальної служби. Випив, то за кермо не сідай, тому що потім потрібно обирати, хто тебе вже повезе додому. Чи це буде швидка медична допомога, чи це, на жаль, буде служба ритуальна, чи це буде таксі з тверезим водієм, або ж це буде поліцейський. Лікар екстреної медичної допомоги Лариса Чубенко, яка разом з колегами демонструє, як надати першу домедичну допомогу травмованим у дорожньо-транспортній пригоді, говорить, у стані алкогольного сп'яніння водій втрачає увагу і пильність, а дозволені за кермом проміли заперечує. За добу трапляється 5-6 ДТП. Це середньостатистичні дані. За кермо треба сідати в тверезому стані. Нормативна база – це взагалі не вживати алкоголю. Водій таксі Сергій Васильович Дрозд каже, спиртного не вживає, коли має сідати за кермо. Ніколи такого не було і всім советую, щоб цього не робили. Мені 70 років. Таксую з 68-го року. Головний в екіпажі ритуальної служби Максим Хрущ, який 4 роки працював водієм цього катафалку, каже, щодня, а то й двічі на день, возив на цвинтар небіжчиків. Загиблих у різних аваріях було чимало. Часто, доволі такий великий відсоток. Я не вживаю взагалі спиртного, вже навіть не знаю, скільки років. Відношусь до того, що це треба допомогти, і все одно комусь потрібно це робити. Як допомогти людям, які травмувалися в дорожньо-транспортній пригоді та при цьому не наразитися на небезпеку, яких заходів слід вживати в першу чергу в екстреній ситуації, медики демонстрували і пояснювали перехожим. Заступниця начальника патрульної поліції в області Альона Стержак нагадала, від початку року патрульні Хмельниччини зафіксували 1534 порушення правил дорожнього руху в обласному центрі та на двох автошляхах Н03 та М12, які обслуговують патрульні поліцейські. Сталася 251 дорожньо-транспортна пригода з травмованими, 332 людини отримали травми, 23 загинули. 6% всіх ДТП – це ДТП з нетверезими водіями. Ми притягаємо таких водіїв до відповідальності. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Два кримінальні провадження порушили слідчі головного управління Нацполіції області за фактом загибелі 6-річного хлопчика під колесами трактора у Шепетівському районі. Одне з них, зокрема, стосується неналежного виконання обов'язків щодо охорони життя дитини. Про це розповіла начальниця сектору комунікації Національної поліції в Хмельницькій області Інна Глега. Знімальна група Суспільного побувала в селі Жилинці, де трапилось ДТП. Подробиці у сюжеті Нелі Шпулак. Слідчі головного управління Нацполіції Хмельниччини розслідують обставини аварії, у якій загинув 6-річний хлопчик. За словами Інни Глеги, начальниці відділу комунікації головного управління Національної поліції області, за фактом дорожньо-транспортної пригоди порушено 2 кримінальних провадження. Перше кримінальне провадження відкрите за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами. Інше кримінальне провадження відкрите за частиною 2 статті 137 Кримінального кодексу – це неналежне виконання обов'язків щодо охорони життя і здоров'я дітей особами, які несуть таку відповідальність. За попередньою інформацією слідства, того дня близько 3-ї години хлопчик повертався зі школи додому шкільним автобусом, каже Інна Глега. За попередньою інформацією, до зупинки транспорту під'їхав шкільний автобус. Дитина вибігла з автобуса і почала перебігати дорогу попереду автобуса. В цей час водій трактора здійснював манер по випередженню автобуса, тобто об'їжджав його, і дитина потрапила якраз під колеса транспортного засобу. Від отриманих травм хлопчик загинув на місці події. 6-річний Дмитро Гапунець навчався у школі села Плесна, проживав у сусідніх Жилинцях.
розповідає директор Плесенської загальноосвітньої школи Тетяна Капелюх. За її словами, у школі ведеться внутрішнє розслідування причин нещасного випадку. Адже в автобусі дітей супроводжувала вихователька, яка за своєю посадовою інструкцією мала передати школяра у руки батьків. Але того дня цього не зробила. В цьому випадку батьки стояли біля подвір'я власного, яке знаходиться напроти зупинки шкільного автобусу. Ми відібрали пояснення і у водія, і у вихователя. Вона говорить про те, що вона не встигла. Автобус лише зупинився, і щойно відкрились двері, дитина вискочила. Батьки шестирічного Дмитрика, Олег та Олександра Гапунці, того дня поралися на власному обійці, чекаючи дітей зі школи. Я виходила звідти такого за хати, дійшла сюди до дерева, і я побачила, що якась лежить дитина. Я не поняла, що це зразу моя дитина. Я підійшла ближче сюди до фірська, я дитину знала по штанах, почала кричати: «Діма, що таке? Діма, що таке?» Я побігла до нього. Написали в експертизі: пробиті легені, зломана ключиця, розтрощений череп. Повністю. Я взяв дитину таку на руки, вона як шарик воздушний. Семирічний Максим, рідний брат загиблого Дмитра, того дня також повертався шкільним автобусом додому. За словами батьків, він на власні очі бачив, як сталася аварія. Він виходить з автобуса. А потім там їде трактор, він цей такий зінеться, а Діма стає, а він потім він став трошки, потім Діма перебігає, а він швидко поїхав. От і все. І ковсом збив, і колесом на голову наїхав. Батьки загиблого хлопчика кажуть, не знають, кого звинувачувати у смерті їхнього сина. Я не маю винуватців ніяких. Чесне слово, не маю. Водитель мав трактора подивитися, він знає, що це автобус. Автобус шкільний зупинився, мав би подивитися і мав би увагу якусь приділити, що може десь хтось колись перебіжить там чи не перебіжить, але ну, бачите як. Вчителька ніколи з автобуса не виходила, ніколи. Вони дітей привезли, вона як сиділа, так сидить, діти повиходили, вона поїхала далі, вона ніколи не вставала з тої сідушки, ніколи. За словами Інни Глеги, начальниці сектору комунікацій головного управління Нацполіції області, станом на 16 годину 15 листопада підозри у кримінальних провадженнях, порушених за фактом ДТП, нікому не оголошувалися. За її словами, слідчі продовжують опитувати людей та з'ясовувати усі деталі події. Неля Шпулак, Дмитро Цегольник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Хлопчик не повинен переходити дорогу без дорослих, а водій трактора мав би максимально переконатись у безпеці свого руху. Коментує аварію, в якій загинула шестирічна дитина Володимир Огойко, голова громадської організації «Хмельницький автолюбительський клуб». Хлопчику всього-навсього 6 років, розумієте, він не міг знати цих правил дорожнього руху, він навіть не повинен знати ті правила дорожнього руху, за ним повинні дивитися дорослі. І ну, це сторона моя по хлопчику. По трактору, ну, керуючи таким транспортним засобом, потрібно бути максимально переконаним в безпеці свого руху, так як в нього із-за його великого ковша, який перед автомобілем, в нього набагато сильно обмежений огляд дороги. Тому також зі своєї сторони можу сказати, що трактор мав би їхати як мінімум набагато медленніше і ну, переконати в своїх маневрах, обганяючи автобус так само. Він, ну, він би мав би зрозуміти, що це шкільний автобус, який привіз дітей. Судове засідання у справі блогера з Житомирщини Артура Сороченка, якого підозрюють у побитті ветерана АТО, перенесли на 3 грудня. Причина – відсутність потерпілого та його представників. На засіданні були присутні активісти та представники громадської організації «Фенікс» та Національного корпусу. Подробиці далі у сюжеті. Перед початком судового засідання у справі блогера Житомирщини Артура Сороченка, якого підозрюють у побитті ветерана АТО, невідомий активіст облив його чорнилом. Керівник громадської організації «Фенікс» Віктор Бурлик каже, вони втретє присутні на судовому засіданні у цій справі. Він свій образ будує на такому, як сказати, воровському такому якомусь образі. Є таке поняття «аує», тобто ауєшник такий він. І типу чорнилом їх хотіли пояснити, що він чорт.
просто чорт хотіли пояснити. Так. Але хто це облив, це облила достойна людина. Судове засідання перенесли на 3 грудня 16-ту годину. Причина – відсутність потерпілого та його представників. Підозрюваний у справі Артур Сороченко від коментарів відмовився. Після завершення судового засідання правоохоронці супроводжували колоною до автомобіля Артура Сороченка та тих, хто прийшов його підтримати. Слідували за ними й активісти, серед яких були представники Національного корпусу Хмельницької області та громадської організації «Фенікс». Невідомі кинули у натовп димову шашку та вибуховий пакет. На вулиці сталася сутичка між представниками Національного корпусу та поліцейськими. Одного з активістів Нацкорпусу затримали правоохоронці. За словами Віктора Бурлика, він та представники громадської організації «Фенікс» стежитимуть за розвитком судового слухання щодо побиття атовця. Ми такі акції завжди будемо відвідувати, оскільки ми вважаємо, це діло кожного подивитися ці мерзоті в очі, щоб він розумів, що це не просто він побив, і він за цей вчинок повинен відповідати. Не так, як за факт того, що він побив іншого громадянина, а за те, який в нього умисел був. Він побив його не через те, що той там неправильно на нього подивився, а через те, що той воював на сході проти Росії. Анастасія Збродова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Нагадаю, у соціальних мережах було викладено відео, де блогер Артур Сороченко під час суперечки з ветераном АТО Володимиром Баулою на рахунок російсько-української війни б'є останнього в обличчя. Суд видав постанову заарештувати Сороченка. Йому інкримінують хуліганство. 18 серпня цього року його заарештували у Миколаєві. Рішенням Хмельницького міськрайонного суду чоловіка взяли під варту до 1 жовтня з можливістю внести заставу у розмірі 40 тисяч 140 гривень. Артур Сороченко заставу вніс. У Чемеровецькій ОТГ прокладають водогони. В селі Андріївка процес на завершальній стадії, каже виконуючий обов'язки старости Віктор Добруцький. З його слів, на водогін, де мешкають понад 600 людей, витратять 1,5 мільйона гривень. 1,2 мільйона гривень – гроші обласної програми «Питна вода», а свою участку в прокладення водогону громада внесла у вигляді будівельних робіт. У селі Андріївка Чемеровецької ОТГ тепер є водогін. Його проклали за гроші обласної програми «Питна вода». Коштував він 1,5 мільйона гривень. За умовою співфінансування об'єднана тергромада виконувала будівельні роботи власними силами. Ми проклали вже 8 кілометрів цього центрального водогону, під'єднали 103 домогосподарства. Ну і народ задоволений, тому що є якісна вода. На сьогоднішній день ще 3 кілометри треба проставити центрального водогону. На обійстій в хаті жительки Андріївки Олени Пухальської тепер теж є вода. Її домогосподарство – одне із 103, які під'єдналися до прокладеного водогону. Купаємося. Стиральну машинку маємо. Коштувало родині Пухальських під'єднання до водогону 3,5 тисячі гривень. За круг, за підведення, ну тільки то, що, і за те, що трактор нам тут копікопав. Один кубометр води коштуватиме для населення 8-9 гривень. Пухальські тримають корову, кози, свині, гуси, індики, нутрії і в день використовують не менше 50 літрів води. Поки не платять за енергоносії. Це робить місцеве приватне підприємство, яке уклало соціальну угоду. І ми обслуговуємо цей водогін. Це буде так, скажімо, подарунок від нас для села. Це невеликі кошти. На зараз це там декілька тисяч гривень в місяць за електроенергію. Поки що так. Значить, ми зробили наголос про те, що необхідно зареєструвати комунальне підприємство, необхідно поставити лічильники, і це робиться. Але на початкових етапах, да, запуску цього проєкту, ми платимо за всіх, не ділячи водоспоживання нікому. Але в майбутньому водоспоживання має бути розділено між споживачами. Зі слів Олександра Борейка, за гроші підприємства збудували водонапірну вежу за 200 тисяч гривень та в майбутньому обслуговуватимуть її. Нагадаю, в Чемеровецькій ОТГ цього року водогони прокладають у 14 селах. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина. 9 документальних фільмів покажуть на Хмельниччині безкоштовно в рамках 16-го мандрівного міжнародного фестивалю документального кіно про права людини «Докудесь.UA». Про це каже голова правління громадської організації «Подільська правова ліга» Андрій Місяць. За його словами, фестиваль стартує 18 листопада та триватиме до кінця місяця. Деталі у сюжеті Лесі Боровець. Показ документального кіно про права людини відбуватиметься у молодіжних центрах, будинках культури та навчальних закладах Хмельницької області, розповідає голова правління громадської організації «Подільська правова ліга» Андрій Місяць. За його словами, фільми демонструватимуть у Хмельницькому, Ярмолинцях, Кам'янці-Подільському, Олешинській та Грецівській ОТГ. Ми намагалися вибрати
для нашої області, скажімо, більш-менш нейтральні фільми, щоб без якихось там входин вліво чи вправо, але ми покажемо вам фільми і про журналістів, фільми покажемо про мережу інтернет, фільми покажемо про правда у світі, посправда, як аналізуються фейкові новини, яким чином інтернет впливає на наше життя. Координаторка проєкту в Хмельницькій області Анастасія Плащинська каже, організатори фестивалю через підбір фільмів звертаються до глядача із запитанням «Дозволити програмі змінити вашу свідомість?». Додає, багатьох з присутніх сьогодні в залі залучатимуть в якості експертів під час мандрівного фестивалю. Основна мета фестивалю – це підняти на вищий рівень певну проблематику в сфері прав людини. І це можливо зробити, якщо після кожного фільму з глядачами буде спілкуватися експерт. І так як фестиваль документального кіно про права людини, то в якості експертів саме залучені правозахисники, психологи, а також екоактивісти. На захід завітала старший лейтенант патрульної поліції області Ганна Стримбіцька. Каже, поліція постійно співпрацює з правозахисниками і не вперше бере участь у фестивалі в якості експертів. Такі проникаючі фільми, дійсно, я думаю, позитивно будуть впливати на нашу молодь. Минулого року ми були у першій гімназії, де після трансляції фільму обговорювали разом з учнями, відповідали на їхні запитання і говорили про права людини. Вони, звичайно, глибоко проникають, і нам подобається, що зараз молодь думаюча, і нам приємно з ними спілкуватись. І хоча вони і підлітки, але вони ставлять досить дорослі запитання, вони роздумують і вони розуміють, що не потрібно порушувати права людини. Нагадаю, DocuDays.ua – єдиний в Україні міжнародний фестиваль документального кіно про права людини, який відбувається навесні в Києві, а згодом презентує найкращі фільми в регіонах України. Леся Боровець, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось.